Фінальний тиждень. Конгресмени вже 9 квітня мають повернутися до роботи після великодніх канікул. І головне, з чим їм доведеться розібратися – пакет фінансової допомоги. Його обговорюють ще з осені. На якій все стадії і чи може ця затримка завадити штатам допомогти у відновленні пошкоджених росіянами українських енергетичних об'єктів? Обговоримо все це з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він зараз на зв'язку з американського конгресу. Дмитре, я тебе вітаю. Спочатку давай поговоримо про обхідну петицію. Який стан справ? Чи чекати на реалізацію цього рішення? Саш, ну про петицію варто говорити. Я розумію, що ми чи не в кожному ефірі до цього звертаємося, але варто, важливо тримати руку на пульсі. Ну і от станом на зараз голоси застрягли під нею поки що на позначці 191, тобто не вистачає всього 27. Щойно вони з'являться, надії на це є, то пакет, який затвердили вже тут в Сенаті, пакет Байдена на 95 мільярдів, де зокрема і українські гроші, оминаючи комітет, оминаючи фактично спікера, може бути винесений в зал. Те, що я чую зараз тут в конгресових кулуарах, що насправді демократи вважають, що обхідна петиція – це поки що запасний план. Вони все ж таки переконані, ну, щонайменше надіються, сподіваються, що спікер Джонсон таки після повернення з канікул особисто винесе в зал цей документ, цей план, пакет Байдена. Ну, більше того, навіть видання «Політико» свіже, цікава історія, поділюсь нею, пише, що загроза відставки спікера, а радикальні республіканці дійсно винесли, але не винесли на голосування, тобто підвісили пропозицію щодо відставки спікера, якщо він сприятиме, зокрема, і затвердженню українського пакету. Отже, ця загроза, як діляться конгресмени із газетою «Політико», навпаки, має підштовхнути Джонсона до того, щоб винести цей документ. Ну, а демократи вже зараз натякають, що вони не дадуть голоси за його відставку, щоб він був спокійний, щоб він міг спокійно діяти і Україну підтримати. Що цікаво, я також свіжі цифри, я попрошу наших режисерів вам зараз їх показати. Білий Дім повідомив їх на відповідь запита, у відповідь на запит сенатора Венса. Отже, останні цифри. Загальний обсяг коштів, виділених Сполученими Штатами на підтримку України з моменту вторгнення, зараз перевищив 113 мільярдів доларів. І з них 111 мільярдів – це цільові гроші, які якраз надавалися Києву для, як процитую, забезпечення життєво необхідної допомоги в галузі безпеки, економіки та гуманітарної допомоги. Втім, частково не врахували ще поставки зброї, поставки боєприпасів. Таким чином, фінальна сума може виявитися ще більшою. Ну і шанси, що у квітні ця сума може ще збільшитися за рахунок українського пакету, українських грошей, вони, звісно ж, є. Вони хороші. Це не гарантія. Зрозуміло, що буде протидія. Зрозуміло, що можуть з'явитися альтернативні законопроекти, які затягнуть процес, бо доведеться знову в Сенат повертатися, переголосовувати. Втім, це все одно зараз питання, ну не сказав би номер один, але одне з трьох найважливіших питань, до якого повернуться вже з 9 числа. Саша, колеги. Дмитре, ще одне важливе питання. За цих умов, поки що от гроші для України застрягли, Штати здатні будуть допомагати з відновленням об'єктів енергетики, по яких б'є зараз Росія? Чи ці програми теж на паузі? Це те якраз, що тут обговорюється, тому що буквально днями заступник державного секретаря з питань енергетики Джефрі Пайет, людина досить відома, оскільки він був послом США в Україні, він дуже добре знає Україну, він по-людськи дуже тепло до України ставиться, виходив до преси, Держдеп організовував зустріч з іноземними журналістами, зокрема і нас запросили. Ну і якраз від Пайета ми почули кілька важливих меседжів, теж хочу ними поділитися. По-перше, він сказав, що Штати дійсно занепокоєні Цією стратегією атак, яку зараз обирає Путін. І розуміючи, це не випадковість, це саме стратегія. Але Штати збираються протидіяти. Ну ось послухайте, пряма мова. Хороші новини у тому, що заходи захисту, які допомагали підтримувати і США, і наші європейські союзники, справді довели свою корисність на кількох об'єктах. Але Путін зміг завдати і значної шкоди. І я хочу підкреслити, наскільки обурливим є те, що Кремль продовжує націлюватися на цивільні об'єкти без жодної військової мети, просто щоб спричинити біль і страждання українцям. І ми відповімо.
Пайт заявляє, що обстрілами, і це позиція Державного департаменту, Росія все одно нічого не доб'ється, ані зрушень на фронті, ані певного погіршення для України економічного чи на зовнішньополітичній арені. І каже, що Росія цього не досягне обстрілами. Ну, а що стосується допомоги, то дійсно Сполучені Штати за відсутності пакету поки не можуть її надавати, зокрема і в енергетиці. Втім, обрали для себе поки іншу функцію. Той самий Пайт, він координує зусилля на рівні енергетичних міністрів, на рівні представників, які займаються енергетикою в рамках Великої сімки. Ну і поки що Штати координують виділення грошей для України, допомоги для України країнами-партнерами. І чекають, поки будуть самі американські бюджетні гроші, поки Конгрес проголосує за цей пакет. Колеги, студія. Дякуємо тобі, Дмитре, за цю інформацію. Я нагадаю, це був наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко з останніми фінансовими новинами щодо зброї Україні і допомоги в енергетиці.